Доброго дня, любі друзі, в ефірі Софія. Дякую, благодарую усіх вас за лайки, за те, що ви дивитеся, за те, що ви коментуєте. Для мене це дуже цінно, дуже важливо, тоді я розумію, що це справді вам потрібно. Тому що я їх роблю, ці розклади, не для того, щоб просто так, а щоб бути корисною. Бо в мене є моя користь, я хочу жити в мирі. От. І так, любі друзі, цей розклад на 25 квітня. 23-го року. Будь ласка, ще дивіться на моєму каналі. Вже на травень є по всім знакам зодіака, для кожного знака розклади Таро та карти МАК. І я роблю на кожен день ресурсні розклади за допомогою карт МАК. Будь ласка, дивіться їх, розвивайтеся. Буде вам щастя, буде нам щастя. Поїхали. Було. Є. Буде. Тепер кохання, відносини, гроші, робота, бізнес, наприклад, тобто ваш ресурс і якась порада. Дивіться, продовжується. Вчора була теж на 24-те, теж була смерть, але в іншій позиції перевернута, але все одно значення не дуже змінюється. Дивіться, сімка пентаклів. Це в нас невеличка сигніфікація. Якщо у вас були якісь схожі такі події, то цей розклад для вас, будь ласка, дивіться, сприймайте. Приймайте все во благо, робіть висновки, розвивайтеся, буде вам щастя. І мені. І так, що каже карта? Не треба позичати гроші. Треба ввімкнути режим економії. Не час зараз починати важливі справи. Ви можете отримати менше, чим ви хотіли би. Час здобувати знання. Вам їх зараз катастрофічно не вистачає. Да? Це такий був період, коли ви здобували знання, або, можливо, просто відслідковували, що їх у вас немає. Можливо, ну, звісно, можливо, ви вже в режимі економії, да? Тому що це в нас як те, що було. От. І, можливо, ви тут або позичали гроші, я не знаю, або у вас хтось їх мог попросити. Да? І так, те, що наразі, що зараз, сімка кубків, дивіться, це про рішучість в діях. Коли відкриваються, знаєте, очі і зникають ілюзії. І на місце мріям приходить зібраність, стає ясно, чого досягати. Тут про нову мету, про реальні плани, про тверезий погляд на життя і бажання втілити свої плани. Дуже вчасно, скажімо так, ця карта, тому що якщо ви ще не прописали свої бажання на найближчий хоча б рік, от, то саме зараз це треба робити. Пишіть бажання. Якщо не знаєте, є така класна, ну, бажано, дивіться, не просто прописувати бажання, а бажано розібратися в своїх бажаннях. Чи то справді моє бажання, або воно мені навіяно суспільством, да? Якщо вам цікава ця техніка, дуже легка є, напишіть мені в коментарях, я зроблю опис цієї техніки, і ви легко зможете відокремити свої, як ото кажуть, плевла від насіння, да? Свої, або мух від котлет. Тобто ви зможете відокремити свої бажання від тих, котрі вам просто були нав'язані. Тому що коли людина досягає того, що насправді не було бажанням її душі, тоді приходить просто розчарування. Ви розумієте, що ви витрачали купу часу і своїх зусиль на те, що вам, в принципі, не потрібно. І так, наступний, да, це те, що може бути. Може бути, може не бути. Кожен розклад – це не приговор, ви можете завжди все змінити. Дивіться, тут карта каже про зради, якесь протистояння, котрі можуть прийти несподівано. Тут про ситуації невизначеності та занепокоєння. На деякі події ви не зможете впливати. Зараз будемо дивитися, роздивлятися, що тут в нас може відбуватися. Ця карта в нас відповідає сьогодні за кохання, відносини, наприклад. Це, можливо, буде шлюб або ваше оточення, скажімо так. Дивіться, в цій позиції це про зустріч з агресивною людиною. Може бути така зустріч. Це про довгий шлях до успіху. Розчарування в особистих відносинах. Ну, звісно, якщо зради, то понятно, да? От.
Тут апатія, жертовність і неприйняття ситуації. Ну, не зависайте довго, я вам скажу, в неприйнятті, тому що ситуація від цього нікуди не піде. От, а ви просто будете в одних енергіях. Дивіться далі, те, що стосується грошей, ваших ресурсів, бізнесу або вашої роботи. Ну, тут розруха буде, але не масштабна в цій позиції. Тут про такий стан, коли не маєте можливості сконцентруватися, да, немає того ресурсу у вас. Ну, і, звісно, буде крах якихось планів. Тож, ну, просто зараз притримайте свої гроші, скажімо так, да, не вкладайте їх кудись, наприклад. От, або, в принципі, тут не сказано, що ви прям можете там втратити, наприклад, роботу, да, ну, просто намагайтеся хоча б тут затриматися вже там, де ви є. Тобто тут про розвиток поки що, ну, рано казати. Ну, принаймні, вона вже перевернулася, тому що на 24-та вона була в прямій позиції, і там прям, ну, багато змін, скажімо так. От. Двойка кубків. Це про внутрішні сумніви, це в нас як порада, да? Порада або що треба нам знати, як підсумок, в принципі. Тут внутрішні сумніви, тут щастю заважає нерішучість. Болісний досвід минулого заважає вам отримати щастя тут і зараз. Карта каже, не перекладай відповідальність на інших. Ти ще не готовий до нового союзу, але це не означає, що в твоєму житті більше не буде щастя та кохання. Зрозуміло? Не перекладайте. Подивіться, якщо вас зраджували, зрадили, це означає, повірте мені, тільки те, що десь ви себе зраджували, десь ви собі не довіряли, десь ви не були достатньо рішучими задля себе, свого щастя або ще щось, розумієте? Можливо, ви так само когось зраджували і ситуація повертається. Просто прийміть, зробіть зусилля над собою, прийміть, яка б не була болісна зараз ситуація. І, ну, спробуйте порадіти тому, що ви зараз розплачуєтесь за те, що ви накоїли в цьому житті раніше. Ви не будете це постійно розплачуватись, розумієте? Якщо ви не будете цей біль, звісно, тягнути за собою все життя. Зрозуміло? Треба прожити це, звертайтесь до спеціалістів, якщо не можете самі вийти з цього кола, такого, знаєте, жертовності, кола таке нещастя і так далі. Звертайтеся до спеціалістів. Не підходжу я вам, хоча я запрошую вас на особисті консультації, але я не наполягаю. Будь ласка, ви повинні знайти спеціаліста, котрий вам енергетично, по-перше, буде підходити. Тут не в грошах, у вас повинна не в грошах бути концентрація, не на грошах, ви будете вкладуватись в себе. Нема у вас ресурсу до спеціаліста, котрому треба платити, шукайте безкоштовну допомогу, але не зависайте, не робіть закольцовку на цьому нещасті. Тоді ви зможете вийти, перевернути свою долю і почати все заново, і все буде налагоджуватися. Я вам бажаю отакого миру, я вам бажаю прийти до такого стану якомога скоріше і екологічніше для вас. До побачення, з повагою, Софія.